Сидя, щоб побачити сина, я падав з четвертого поверха. 22-річного тернополянина Святослава Шмиглика в лікарню доставили вночі 7 червня у важкому стані, каже директор медзакладу Ярослав Чайківський. У пацієнта діагностовано закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, пошкодження кісток лицевого черепа, забій грудної клітки, в подальшому діагностовано переломи компресійні грудного та поперкового відділу хребта. Також у пацієнта є відкритий перелом п'яткової кістки. Ярослав Чайківський розповів, стан Святослава Шмиглика стабільний, загрози життю немає. Його в медзакладі відвідує цивільна дружина Олена Кизима. Вона каже, чоловік хотів служити за контрактом у територіальній обороні. Ми читали, що можна зі строкової служби, замість строкової служби взяти дві контракти. Ми зідзвонилися з Володимиром, так як він представився. Він нам назначив зустріч, це була субота, на другий день, в неділю він нам назначив зустріч. Він сів в машину, прийшлося сісти в машину мені, вони знялися з місця, пояснили, що ми їдемо в військкомат, там ніби їхні головні ті командуючі, що от з ними будемо спілкуватися. Ну і виходить, що вони його викрали. Це відбулось 15 травня, каже Олена Кизима. За її словами, вночі 7 червня Святослав намагався втекти з військкомату, бо йому повідомили, що призвуть на строкову службу. Тоді, коли він втік, він ж до мене подзвонив, сказав, що Лєна, я взламав ногу, приїдь мене, забери. Я до нього вже коли приїхала, через деякий час там мені треба було викликати таксі з іншого кінця міста приїхати. Я до нього дзвонилася, він мені каже, Лєна, я лежу за зупинкою, я підійшла за зупинкою, його там підняла, там вже мені від цього павільйончика мені його поміг таксіст довести до машини, але він ще в машину не сів, ще приблизно 5 хвилин. Я з таксіста умалювала, щоб він його взяв в машину, бо той ж кров з нього капала, та й він його відповідно і не хотів брати. Ми тільки сіли в машину, що він вже погодився, щоб його вести. Ми сіли в машину, вибігла з боку воєнної частини, вибігло шайка хлопців, я не можу сказати кількості, бо я не була в тому стані, щоб їх рахувати. І почали виривати двері машини, його витягувати. Я відповідно також відкрила двері, кажу, алло, що ви робите, хлопці? В нього, можливо, про травма хребта, якщо він падав з вікна, ви кажу, що ненормальні чи що. І от після того, як я кажу до цього, давайте викликаємо міліцію, викликаємо швидку, мені в лице пішла цівка того перцевого газу, чи як вона називається. Я почала, і вони мені ще раз бризнули, я його, напевне, вдихнула дуже сильно, і я десь приблизно півтора хвилини, певно, я дихати не могла. Щоб отримати коментар про цей випадок, ми звернулися в обласний військкомат. Черговий Олексій Гулякін повідомив, що працівників прес-служби сьогодні немає, і сказав звернутися завтра. До речниці обласного військкомату Олени Величанської дотелефонуватися ми не змогли. Адвокат Олександр Нюня телефоном розповів, військкомат повинен сповіщати юнаків про призов, а вони мають з'являтися на медкомісію, отримавши це сповіщення. Військкомати здійснюють, в принципі, призов в формі оповіщення, тобто видається відповідне розпорядження. Йде, умовно кажучи, така розсилка на територіальні органи, громади, тобто на місцеве самоврядування, які в свою чергу отримують, тобто наказ про призов, отримують списки призовників, і вони мали би повідомляти там юнаків про те, що вони є в цих списках, про те, що в них є такий обов'язок. Якщо юнаку вручили повістку і він не з'явився, за це, наприклад, буде наставати адміністративна відповідальність. Але ніхто повноваження там затримувати особу, доставляти її там проти її волі, заставляти служити в Збройних силах України, в принципі, повноваження немає. Тобто, от такі дії, є стаття 146 Кримінального кодексу про незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Тобто, такі дії повністю під неї підпадають. Речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак розповіла, цю справу передали у Державне бюро розслідувань. З даним фактом зареєстровано кримінальне провадження за частиною 3 статті 426 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто перевищення службовою особою повноважень. Санкція статті передбачає покарання до 9 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура військової та оборонній сфері Західного регіону, а слідство – територіальне управління ДБР, розташоване в місті Львові. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.